На гарячу лінію 102 надійшло повідомлення від двох жителів міста Дніпро про те, що вони стали жертвами розбійних нападів двох невідомих осіб, що мало місце біля Воронцовського пляжу в місті Дніпро, але не на самому пляжі, а на Дикому, який не санкціонований. Потерпілі повідомили про те, що відпочиваючи біля річки Дніпро в різний термін часу, а саме з розбіжністю в один день, близько 18-ї години двоє невідомих до них підійшли та, погрожуючи зброєю, заволоділи особистим майном. Проведеними оперативно-профілактичними заходами було встановлено та затримано двох жителів міста Дніпро. Речові докази наразі вилучено та повернуто власникам. Дані особи затримані співробітниками поліції в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Наразі відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено за статтею 187 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 7 до 10 років з конфіскацією майна.